У серпні 2003 року поліція Лас-Крусес, штат Нью-Мексико, зібрала з місця злочину ідеальний ДНК-профіль убивці. Повний, чіткий, незаперечний, і нічого не змогла з ним зробити. Це справа Кеті Сепіч, справа про випадкове вбивство, яка змінила законодавство цілої країни. Кетрін Джей Сепіч народилася і виросла в Карлсбаді, Нью-Мексико, старша з 3 дітей у родині. Друзі та рідні описували її однаково – життєрадісна, відкрита, готова завжди допомогти будь-кому. Кеті щойно закінчила бакалаврат з ділового адміністрування в університеті штату Нью-Мексико і лишилася там само, щоб здобути ступінь магістра. Паралельно вона працювала офіціанткою в місцевому кафе, жила разом із подругою і сусідкою по кімнаті Трейсі Вотерс. Вона планувала майбутнє, будувала кар'єру та зустрічалася з хлопцем на ім'я Джо Бішоф. 30 серпня 2003 року, у суботу, напередодні Дня праці, Кеті разом із Джо і друзями відвідала кілька барів. Потім вечірка у приватному будинку неподалік від університету. Близько 3-ї ночі між Кеті і Джо спалахнула сварка. Точні деталі суперечки залишилися невідомими, проте серйозними, оскільки Кеті вирішила серед ночі піти додому. Джо не пішов з нею, він лише виглянув у вікно і провів її поглядом. Це був останній раз, коли хтось із близьких бачив її живою. Кеті вирушила пішки, та й що могло статися? Її квартира була недалеко, маршрут знайомий, але через поспіх і емоції вона зовсім забула про сумочку та ключі, які залишилися на вечірці. Коли вона дійшла до будинку, довелося шукати інший вхід. Вона обійшла будинок, підійшла до вікна своєї спальні і, мабуть, хотіла залізти. Саме тут, біля власного вікна, за кроки від безпеки, на неї напали. Коли Трейсі прокинулася, то дізналася про те, що її подруга вночі пішла. Вона схопила речі та побігла додому. Обійшла будинок, але не знайшла Кеті вдома. Трейсі трохи почекала, а потім зателефонувала батькам та Джо, щоб спитати про подругу. Але нічого. До обіду вона звернулася до поліції. Поліцейські вирушили до квартири і одразу знайшли першу підказку. Туфля Кеті лежала просто під вікном її спальні. На тому ж місці також були сліди боротьби. Кеті дійшла додому. Вона була в метрах від порятунку. Але що потім сталося? Поки поліція опрацьовувала квартиру, надійшло повідомлення зі звалища на іншому кінці міста. Стрілки, що приїхали на тренування, виявили тіло. Коли судово-медичні експерти прибули на місце, картина вимальовувалася страшна. Молода жінка, сліди сексуального насильства, смерть від задушення і тіло підпалене, мабуть, навмисно, щоб знищити докази. Але злочинець прорахувався. Попри вогонь, під нігтями жертви збереглися сліди ДНК. Кеті боролася, вона шкрябала нападника, вона залишила після себе докази. Зразки відразу внесли до федеральної бази Кодіс. Детективи мали ДНК у вбивці. Тепер потрібно було лише знайти збіг. Поліція Лас-Крусес розгорнула масштабне розслідування. Понад 100 осіб були опитані впродовж перших тижнів. Слідчі збирали ДНК-зразки у всіх, хто міг мати відношення до Кеті. Більшість гостей вечірки, а це близько 30-40 чоловіків, добровільно здали зразки. Майже всі. Джо Бішоф, хлопець Кеті, відмовився здавати свій зразок, через що одразу потрапив до поля зору слідчих. За багатьма даними, стосунки Кеті з Джо були, м'яко кажучи, хиткими. Але незважаючи на це, Джо розповів слідчим, що подарував Кеті обручку і планував одружитися. Ми дізналися, що Кеті бачила, як Джо цілував іншу дівчину. Вона була засмучена. Вони обмінялися кількома словами. Я думаю, що всі знали про сварку, бо це спричинило невеликий галас на вечірці. Він відмовився співпрацювати. Я пам'ятаю, що відчула, ніби мене вдарили ногою в живіт, бо це був чоловік, який нібито кохав мою дочку. Примусити хлопця здати зразки детективи не могли, тому вони пішли іншим шляхом. Вони вилучили постільну білизну з кімнати Кеті, провели аналіз ДНК, отримали профіль Бішофа і порівняли з профілем зі злочину. Жодного збігу.
Джо Бішоф був повністю виправданий. Він не мав до цього жодного стосунку. Невдовзі слідчі зосередилися на двох інших чоловіках. Обидва пізніше були засуджені за зовсім інший злочин – зґвалтування, не пов'язане з Кетті, але їхній ДНК теж не збігся. Кожен наступний перевірений підозрюваний відпадав. Коло підозрюваних звужувалося, а згодом взагалі спорожніло. Місяці минали, слідство гальмувало. У поліції був ДНК-профіль убивці, чіткий, незаперечний, але в жодній базі даних жодного збігу. Детективи не відмовлялися від справи, але без підозрюваного, без імені, без обличчя вони були безсилі, і все через недолугу систему. Як працювала система? У 2003 році в Нью-Мексико, як і в більшості штатів, існувало просте правило – ДНК збирають тільки від тих, кого засуджують і відправляють до в'язниці. Заарештований, притягнутий до суду, виправданий або відпущений без вироку про позбавлення волі, твій ДНК не потрапляв до бази. Це означало, що людина могла скоїти вбивство, потім попастися за крадіжку, відбути строк і вийти, і жодного сліду в системі. Джоен Сепіч, мати Кетті, пізніше скаже перед законодавцями. Коли людину заарештовують, беруть відбитки пальців, роблять фото, а використовувати найточніший науковий інструмент ідентифікації – це незаконно. Я не можу в це повірити. На момент вбивства Кетті Габріель Адріан Авіла жив у тому ж місті. Йому було 23 роки, він був одружений, батько дитини. Він не знав Кетті, не входив до її кола знайомих, він також не відвідував тієї вечірки. Ніхто не вказував на нього, бо ніхто навіть не знав про його існування в цьому контексті. У листопаді, менш ніж через 3 місяці після вбивства Кетті, Авілу заарештували, але не за вбивство. Він вдерся до квартири 2 жінок, озброєний ножем. Жертви встигли зачинитися у ванні і викликати поліцію. Авілу затримали на місці. У березні 2004 року його засудили за крадіжку зі зломом і замах, але поки тривав суд, його відпустили під заставу і він втік. І майже рік поліція розшукувала його. У листопаді 2004 року впіймали. Він отримав 9 років ув'язнення і потрапив до в'язниці штату. І тоді нарешті в нього взяли зразок ДНК. Але це ще не кінець. Зразок взяли. Проте він пролежав у черзі на тестування ще 2 роки. У 2006 році, через 3 роки після вбивства, детективи, що вели справу Кетті Сепіч, отримали повідомлення про збіг у базі. ДНК з-під нігтів Кетті, ДНК Габріеля Авіли – ідентичний профіль. Людина, яку вони шукали, вже сиділа у в'язниці за зовсім іншу справу. Слідчі негайно відновили розслідування. Вони знайшли вантажівку, яку Авіла використовував тієї ночі. Всередині виявили каблучку Кетті, ту саму, яку їй подарував Джо. Доказів було більш ніж достатньо. Детективи зустрілися з Авілою у в'язниці. Спочатку він заперечував. Але коли йому виклали докази – ДНК, кільце, сліди шин його вантажівки біля звалища – він зламався. Авіла зізнався. Він розповів, як тієї ночі п'яний і під наркотиками їхав вулицею і ледве не збив Кетті. Він зупинився, за його словами, начебто щоб переконатися, що вона в порядку, і хотів довести її додому. Він йшов за нею до самих дверей, потім за будинок до вікна спальні. І там, за власним зізнанням, він втратив контроль. Слідство встановило, Авіла не був знайомий із Кетті, жодного зв'язку між ними до тієї ночі не існувало. Це був напад незнайомця, спонтанний, жорстокий, випадкова жертва. Поки тривало слідство і суд, батьки Кетті не замкнулися у собі і теж вирішили діяти. Джоен прийшла до висновку, якого не могла ігнорувати. Її дочка могла бути жива, якби ДНК Авіли потрапив до бази раніше, але закон забороняв це робити без вироку. Джоен виступала перед законодавцями, вона їздила по штатах, вона говорила про розрив у системі мовою, яку неможливо було ігнорувати – мова матері, що втратила дитину.
У 2006 році, ще до вироку Авілі, штат Нью-Мексико ухвалив закон Кетті. Відтепер кожна людина, заарештована за тяжкий злочин, зобов'язана здати зразок ДНК, незалежно від того, чи буде вона засуджена. Джаян не зупинилася на одному штаті. Вона понесла закон Кетті далі, в інші законодавчі збори, у Вашингтон, у медіапростір. У 2010 році Конгрес США ухвалив федеральний закон Кетті. Він надає штатам федеральне фінансування для збору ДНК від усіх заарештованих за насильницькі злочини. Сьогодні більшість штатів мають подібне законодавство. Тисячі справ, що роками лежали замороженими, отримали відповіді. Тисячі злочинців упізнані і заарештовані. Габріеля Віла постав перед судом. Зважаючи на вагу доказів, він обрав визнання провини. Він склав зізнальні показання щодо всіх пред'явлених обвинувачень: вбивство першого ступеня, викрадення людини, сексуальне насильство та знищення доказів. У травні 2007 року суд виніс вирок – 69 років ув'язнення, плюс 9 за попереднє пограбування, яке він мав відбути спочатку. Право на умовно дострокове звільнення не раніше, ніж через 30 років. Справа Кетті Сепіч – це не просто трагедія, це приклад того, як один системний збій може коштувати людського життя. І поки закон не змінився, таких Кетрін могло бути більше. Залиште свою думку в коментарях, мені справді цікаво, що ви думаєте. Дякую за ваш перегляд і до наступної зустрічі.